Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Дозвольте мені поділитися з вами історією, яка записана в 3 книгі царів, 19 розділ, 15 та 16 вірші. А Господь промовив до нього: «Іди, повернися твоєю дорогою, підеш дорогою пустелі Дамаску і помажеш Азаїла на царя Сирії, Ію, сина Немесія, помажеш на царя над Ізраїлем, і Єлісея, сина Сафата, за Велмаума, помажеш на пророка замість себе. Перебуваючи під сильним тиском у постій молитві, ховаючись від Єзвелі на горі Хорив, Ілля звернувся до Бога з такими словами: «Я справді палав ревністю за Господом, Вседержителем, бо сини Ізраїля залишили твій завіт, знищили твої жертовники, а твоїх пророків повбивали мечем, і я один залишився, і моєї душі шукають, щоб її забрати». І що ж каже йому Бог у відповідь? «Я залишив собі 7000 чоловіків, які не схилилися на коліна перед Ваалом». Божа відповідь може бути не тільки в чудесах, знаменнях, зціленнях, але також у людях, яких Бог посилає у ваше життя, для того, щоб вони вирішували певні проблеми. Для Ілії такими людьми стали Азаїл, якого він помазав у царя над Сирією, Ія, якого він помазав на царя над Ізраїлем, і Єлисей, якого він помазав на Божого пророка. Отже, як Ілля пізнав величезне значення молитви та послуху перед Богом, так і ми повинні залишатися наполегливими в нашій вірі та в молитвах. Нехай Бог пошле у наше життя тих, хто буде відповіддю на наші молитви та джерелом благословіння для нас. Хай Господь благословить вас і направляє вас у всіх ваших шляхах, даруючи мудрість та силу для виконання Його волі. Амінь.